Пан Василь – нацгвардієць з Дніпра. На війну відправився добровольцем у травні 2023 року. Чоловік каже, були особисті причини. По-перше, рідний брат в 2014 році загинув, був військовим. Зрозумів, що треба піти все-таки і до лав Збройних сил. То звернувся до ТЦК. Бажання було велике. Ніс службу на запорізькому напрямку. Біля Оріхова 30 жовтня отримав поранення. На правій руці відірвало палець, а на лівій уразило ліктьовий нерв. Вийшли на позицію, повинні були закріпитися, вночі окапувались, до росіян були дуже близько, десь метрів 50. Росіяни почали обходити свої території. І натрапили на нас. Тобто відкрили бій. У Юрівці чоловіку надали першу домедичну допомогу. Потім Запоріжжя. Там захисника прооперували та направили до Дніпра. Вже тут Василь 8 місяців проходить реабілітацію. Чоловік ділиться, зараз займається тенісом. Знаходжуючись на реабілітації, запропонували піти на теніс, бо у мене ліва і права кінцівки, вони не працюють, нема сил. Ракетку якби тримаю, теж не довго. На тренування з тенісу для людей з інвалідністю, що проходять у Дніпровському державному університеті внутрішніх справ, пан Василь приходить вже втретє. Каже, згадав юність. Теніс грав останній раз років 18, це в 90-х роках. Бачу, що трошки щось спомнилося, граємо. Навіть не пам'ятаю, щоб я так грав в юності. Та повертатися до цивільного життя захисник поки що не планує. Мріє знову відправитися на фронт. Хочеться захищати своїх рідних, закінчити справу цю до кінця, щоб Україна побідила в цій війні, щоб ворог зрозумів, що в цю сторону навіть дивитися не треба. Крім Василя, тренування відвідують і інші захисники, які проходять реабілітацію. Настольний теніс – це дуже енергоємкий, цікавий вид спорту. Тут розвивається практично все. Може бути, друга сторона – ігрова рука. А так, корпус, ноги, голова, треба швидко думати. Кров ганяється по організму, це дуже корисно. Тренування для захисників проходять двічі на тиждень – у Дніпровському державному університеті внутрішніх справ. Настільний теніс – щосереди, а єдиноборства – щочетверга о 15:00. Каріна Зейналова, Антоніна Чуйко та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».